З 8-ї години робітники демонтують дорожнє покриття на вулиці Ярослава Стецька. Уже розібрали 100 метрів дороги, розповів майстер Анатолій Вітик. Працює один екскаватор, 4 машини автосамоскиди і 5 працівників. Ми поділили дорогу на дві частини. Зараз закінчуємо, сьогодні закінчимо одну частину і далі почнемо копати траншею на водопровід. Проложимо трубу на водопровід, поставимо два колодязі і тут рух пустимо, а відкриємо другу половину дороги – від Стрімкої до Самонастирської. Перекрита ділянка дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої, каже Анатолій Вітик. Автомобілі її можуть об'їхати сусідніми вулицями. Об'їжджають по Стрімкій вулиці, зараз до Замонастирської, а потім як тут зробимо, пустимо рух сюдою, а перекриємо там від Стрімкої до Замонастирської. Площа дороги, яку ремонтують, 1800 квадратних метрів. Яка вартість ремонтних робіт? Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик відповів так. Зараз ми не можемо сказати, тому що є вартість проєктна і є бюджетне призначення. Триватимуть ремонтні роботи до 1 серпня, каже Олег Вітик. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.